які здобули нагороди на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, олімпійських, паралімпійських і паралімпійських іграх, ми просимо, щоб ще додавали всесвітні ігри. Це змагання, які проходять один раз в 4 роки серед олімпійських спортивних. А також в розділі будівництво, реконструкція, ремонт спортивних споруд внесли доповнення в виконавцях об'єднані територіальні громади, тому що на момент прийняття програми такого суб'єкту не існує. А яка сума? 125 тисяч гривень, починаючи. Ні, мене цікавить на громаду для постійності. Там без коштів, тобто громади мають право самостійно будувати, ремонтувати, реконструювати свої спортивні споруди, які в них на сьогоднішній день є. Тоді на комісіях озвучили суму десь порядку 9 мільйонів гривень. Я задавав питання, на які територіальні громади конкретно, і що ви будете будувати там? Це має... Відповіді не поступило, стали вийшли. Ви маєте на увазі будівництво спортивних майданчиків, які сьогодні йдуть по державній програмі? Це трошки інше. Там на обох світ голосування, де люди будуть. По майданчику запитання. По майданчику. Александр Витальевич, сколько с різних джерел фінансування були виділені деньги і чому вони не освоєні? У нас повністю освоєні всі кошти, які заплановані з початку року і на сьогоднішній день. Все, що у нас по плану було виділено, все використано. І що вопрос? Я до цього питання можна? Я хочу додати до цього питання. Скажіть, будь ласка, якщо у вас все використано і все, всі гроші ісходжені, як ви зрозумієте ФОК? Фізкультурно-оздоровчий комплекс, який стоїть без вікон. Як же це зрозуміти? Куди ж тоді кошти ділися? Що, їх що, крали? Вони не дійшли до об'єкту? Куди вони їх пропили, прогуляли? Де ж ті гроші? Я відповідаю, Тетяна Васильівна. Ці кошти виділялися через управління капітального будівництва. Всі кошти, які були виділені на відділ фізичної культури і спорту, освоєні в 100%. Хорошо, інакше питання. Кошти, які виділені на об'єкти ваші? Із різних джерел, але на ваші об'єкти, не через ваші об'єкти. На сьогоднішній день ні одної копійки, які виділялися на капітальні ремонти, не освоєно. Це запитання, будь ласка, до управління капітального будівництва. Ми з ними на цю тему спілкуємося 9 місяців. Скажіть, будь ласка, мова йде про яку суму? Яка сума у ВУКСі передбачена на реконструкції, ремонти об'єктів фізкультури і спорту у нашій області? 3 150 000 – це школа вищої спортивної майстерності. 3 400 000 – це фізкультурно-оздоровчий комплекс на Намиві, комплексна дитяча юнацька спортивна школа. І 6 мільйонів було заплановано, це заплановані кошти, які були, я вам кажу. І 6 мільйонів – це шахово-шашковий клуб. 8 було. Можна що? Так ні, ну підождіть, дайте ж добитися правди. Значить, 3 мільйона туди, 3,5 туди, 6 туди. Давайте сюди у. Чи є проекти на ці всі зазначені? Підождіть, це прийнято рішення. Не знаю, проекти є у вас, які проєкти? Проекти є. Два об'єкти перехідні. Вони закінчені. Ну ні, а вопрос не правильний, це точно. Але це проти. Ці проекти не роблять. Тетяна Васильівна. Мартін Васильович, там проблема в чому? Стоїть наш... На валанчики ми виділяємо. На валанчики? Да. Стоїть наш комплекс, відкритий, йде зима. Тобто фактично, приміщення буде не тільки на зерні, а також просто буде в літаті до тепло. Шановні колеги, я пропоную 19 жовтня засідання комісії, щоб всі були не тільки профільна комісія, а всі учасники і всі, хто бажає. Тому що це питання дійсно важливе. Використання коштів ДФРР, використання коштів бюджету розвитку, з яких причин дійсно об'єкти не відремонтовані. Я повністю підтримую ту позицію, ми повинні розуміти, що на наступний рік переносити, що ми залишаємо, що взагалі придаємо місту, наприклад, але коли місто візьмемо, теж це питання просто зависне в повітрі. Тому давайте по порядку денному сесії, а це питання окремо і запросимо начальників управлінь і освіти, і культури, і спорту, і соцзахисту всіх розпорядників коштів в тому числі. Є ще запитання? Да, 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 да.
Александр Витальевич, скажите, пожалуйста, меня такой интересует, у меня вопрос. В нашей области есть такой вид спорта, как вольная борьба. И вольная борьба относится к олимпийскому виду спорта. Насколько я знаю, общаясь со спортсменами, они мне вообще не уделялись деньги и не